Кілька хвилин на роз'яснення, і військові займають позиції за шаховими дошками. У залі – тиша. Ці гравці до поразок не звикли. Поставити шах і мат уміє і Олександр. У шахи грає ще з дитинства. Каже, ігрова тактика неодноразово допомагала у житті. Особливо, коли воював у 2015-му на передовій. Боротися можу, здавати хороші партії, так що будемо боротися. Ми ж не професіонали, ми так, ми граємо для себе, для удовольствия. Поэтому, що буде, то буде. Не вперше за шахівницею і Сергій. Переконаний, такі турніри допомагають відволіктися від спогадів війни. А ще нагадують дитинство. Навчив мене дідусь грати в шахмати. Граю з самого дитинства. Ну так, на любительському рівні, для себе чисто, для сім'ї. Це у нас як таке, ну, звичай зіграти в шахмати. Це проявлення мудрості, якоїсь сили, логіки. На турнір з'їхалися атовці Дніпропетровщини та сусідніх регіонів. У них гра у форматі бліц. Потрібно проявити не тільки логіку, а й швидкість. Для цього турніру ми обрали гру у форматі бліц. Це такі шахи з обмеженим часом. Буде на кожну партію, кожному гравцю буде даватися 5 хвилин плюс 5 секунд додавання за кожен зроблений хід. Такі турніри для бійців – ініціатива облдержадміністрації. Кажуть, змагання шахів – заняття мирне. І головне в ньому – не тільки перемога. Це свого роду реабілітація. Люди виходять у світ, люди спілкуються, люди отримують задоволення від перемог, від отриманих нових навичок. Боротьба тривала понад 2 години. Учасники отримали подарунки, а на додаток – гарний настрій. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».